мелочей в аспекте изучения той великой, как ее называют, великой неизвестной войны, мне кажется, что быть не должно. И самое главное, к чему должно это прийти, это к тому, чтобы сделать правильные выводы и правильные уроки с тех событий. Жертвы, последствия, я имею в виду физические, экономические Первой мировой войны, это огромная тема для изучения и для обсуждения в том числе. Вот. Но существует еще, безусловно, и социально-политический аспект результатов Первой мировой войны. Это и 17-й год, да, и 18-й, и гражданская война. Відбувалася не тільки евакуація, але і ревакуація. Частка робочих, які вивозилися, потім верталися назад. Чому? Це вже узнаєте. Другий момент. У шерегу месяцев населенных пунктов, особливо у Мінську, кількість населенства на протягу війни не поменшилася, а повеличилася. Ось, я коли поглядав перепис Мінська, ну, звістки по городу Мінську перед війною і стан на 16 год, 17 кількість населенства повеличилася амаль на 150 тисяч. За кошт того, що центр перемістився з Вільні фронту у Мінськ сюди, і тут от військовців, які ось приїхали, штаби армії, тут фронтові. Це був вже тил, так? Так, тил був. І тут ось. Це один момент. Потім, треба улічувати, що значна частка от населенства, яке переміщалося потім, воно у винику демобілізації, ті самі солдати, вони покидали ту територію. Ось, і знову ж кількість населенства помішалася. Потім ще один момент. Хвалі ось біженців. На нашу територію, з території Польщі і Литви, йшли біженці у 2014 році. Ось переміщалися. Наше населенство, що потім переміщалося у глиб Росії. От я маю деякі цікаві розслідування російських істориків.